Вітаю всіх, хто до нас приєднався. Ви дивитесь новини у студії Богдана Сарабун. Дивіться у випуску. Голова Куропецької об'єднаної територіальної громади Монастирського району, за зняття якого сьогодні голосували депутати ОТГ, залишився на посаді. Маємо мізерні на інфраструктуру гроші. У 18-му році 777 тисяч. І всі гроші використані. Чотирьох осіб, які 28 червня 2017 року побили жителя села Татаринці Лановецького району, учасника бойових дій Олександра Цюха, не ув'язнили. Вийшовши перший з автомобіля скаком, він почав запитувати, що сталося. І між потерпілим і скаком вийшла словесна перепалка. Історик з Тернопільщини Сергій Волянюк репрезентував книгу «Історія воєнної округи. Упали, Соня». Голова Куропецької об'єднаної територіальної громади Монастириського району Володимир Мельник залишився на посаді. Сьогодні депутати Куропецької ОТГ голосували за його зняття на позачерговій сесії. Із 20 депутатів, які були на засіданні, 9 проголосували за зняття голови, 6 – проти та 5 депутатів утрималися. Зазначу, питання про зняття з посади голови громади Володимира Мельника через невиконання посадових обов'язків ініціювали жителі громади. Сьогодні на позачергову сесію прийшли 300 осіб, повідомив заступник начальника Монастирського відділення поліції Роман Махиня. Більше про це дивіться у матеріалі Богдана Буденчука. До будинку культури сходяться жителі Куропецької об'єднаної територіальної громади. Також присутні 9 правоохоронців. Жителька селища Світлана Дрозд нам розповіла свою думку про роботу голови ОТГ Володимира Мельника. Люди сказали, дали кредит довіри і кажуть, роби. Так от, 4 роки надходять гроші з Києва. Добре, ми мали би вже на нинішній день стояти на ногах, мали би мати якісь хоча б мінімальні благоустрій, побачити, помацати, що зробило з тих грошей, що зроблено з тих грошей, які ми отримуємо напряму з Києва. На сесії присутні 20 із 22 депутатів. Єдине питання, яке розглядають, позбавлення повноважень голови Володимира Мельника. Перед громадою виступає депутат Анна Яворська. Вони фактично оформили наявність будованого дитячого майданчику, який фактично був оформлений, що вони його вже зробили. Адвокат Володимира Мельника Ігор Андрусенко надав правову оцінку діям голови ОТГ. Єдиною підставою для зібрання сьогодні і для вирішення питання про дострокове припинення повноважень голови є та підстава, що він не мав права обіймати цю посаду. Тепер вже згадувалося попереднім депутатом про те, що голова Мельник був засуджений вироком Монастирського районного суду в 2015 році. Так, дійсно, цей факт мав місце. Діяння було вчинене в листопаді 2014 року. Що це було? Головою Мельником було підписано акт виконаних робіт з підрядником, підприємцем про те, що дійсно були виконані роботи по будівництву певного об'єкта, якщо я не помиляюсь, це дитячий майданчик, були перераховані кошти, але в дійсності об'єкт не було виконано. Депутат Галина Лука із села Вербки висловила свою думку про роботу голови ОТГ. Було голосування, давали йому одноразову ніби допомогу, 100% премії і 50% надбавки. Ну, може, ми, депутати, може, необдумано зробили, може, треба було менше премію дати, але всі проголосували однодумно, може, двоє чоловік отрималося. Ну, я не бачу тут такої корупції. Адвокат ініціативної групи «Коропець» Андрій Кавчук повідомив, що проводив розслідування щодо роботи голови об'єднаної територіальної громади Володимира Мельника. У 2018 році, в грудні, було прийнято рішення дивне про виплату матеріальної допомоги, за яке одна частина депутатів кажуть, голосували чи розглядали в листопаді, інші говорять, що не розглядали, треті кажуть, що кошти виділялись, знову ж таки, на приватні потреби, на ремонт автомобілів приватного. В нумерація не співпадає, рішення самого немає.
Із 20 депутатів 9 проголосували за зняття голови, 6 – проти, 5 депутатів утримались. Після сесії ми поспілкувалися із головою ОТГ Володимиром Мельником. Вони багато говорять, фальсифікують, що повертаємо багато грошей державі. Ну, неправду мене говорять. Я маю мізерні на інфраструктуру гроші. У 2016 році ми отримали перші на інфраструктуру 1 мільйон 788 тисяч. У 2017 році 1 мільйон 148 тисяч, а в 2018 році 777 тисяч. І всі гроші використані. Тільки в 2016 році ми повернули біля 70 тисяч. Адвокат ініціативної групи «Коропець» Андрій Кавчук повідомив, що голова ОТГ був судимий. Також активісти подали на голову ОТГ дві заяви. Активістами були подані дві заяви до поліції по факту приховування судимості і невиконання рішення суду. Сьогодні якраз слідчий суддя має розглядати заяву про відновлення кримінального провадження за 2016 рік. А також друга заява була подана по факту фальсифікації рішення наприкінці грудня 2018 року, за яким Мельник отримав матеріальну допомогу в розмірі майже 17 тисяч гривень. Богдан Буденчук, Юрій Багрій, новини. Прес-секретар прокурора області Леся Гурецька телефоном повідомила, що немає згоди прокурора у кримінальному провадженні на розголошення інформації по справі, яку відкрили декілька днів тому. Інформацію по провадженнях за 2015-2016 роки сьогодні нам не вдалося перевірити, про це дізнаватимемося завтра. До 3,29 кубометра на місяць знизив Кабмін норму споживання газу для населення. Це для тих, хто не має лічильника. Повернулися до тієї цифри, що була до кінця листопада минулого року. Тоді норму підвищили і за грудень платіжки надійшли з втричі більшими сумами. Чи зроблять перерахунок тим, хто квитанції оплатив, з'ясовувала наша колега з Києва Роксолана Бичай. Дмитро Шульга мешкає в багатоквартирному будинку в Кропивницькому. Лічильника немає. Якщо на воду я поставив собі лічильник, то на газ якось тоді і тарифи були, ну, цілком підйомними були тарифи, і ну, якби не було, хоча я дійсно думав. У квартирі чоловік живе один, каже, до подорожчання за газ платив майже 20 гривень на місяць, після – близько 50. Вирішив почекати, ну, от, кажу, і якщо дійсно, що підвищиться, повернуться норми, які були, ну, буде мені достатньо невигідно платити без лічильника, то доведеться ставити лічильник. У «Кіровоградгазі» коментарів не дали. Речниця Олена Нікітіна сказала, після того, як Кабмін ухвалив рішення, говорити нема про що. А це киянка Валентина Остаровська. Лічильника газу теж немає. У три рази більше, та, більше. Но я заплатила, як раніше, постачання газу. Я живу одна. І мало споживаю газу. Раніше приходило 31,98 чи 78, а зараз прийшло майже 90 гривень. Лічильники в Києві встановлює компанія «Київгаз». Їдемо туди. У прес-службі компанії «Київгаз» та «Київгаз Енерджі» кажуть, сьогодні прокоментувати ситуацію, що склалася з платіжками, не зможуть. Пообіцяли надати письмову відповідь до п'ятниці цього тижня. Сьогодні Кабмін повернув попередні норми розрахунку газу на одну особу. Було 3,3 кубічних метра на людину. Чому має бути сьогодні людина платити 9 кубів? Ми ж розуміємо, що це втричі більше, ніж вони споживають. Тому я наголошую на тому, що ми повертаємося до норми. Була 3,3, буде 3,29. На 0,1 менше. Також прем'єр порадив українцям не сплачувати грошей за газ, нарахованих за завищеними нормами. А тим, хто вже заплатив, зроблять перерахунок, пояснив міністр енергетики Ігор Насалик. Нарахування, які проводили газопостачальні компанії, на сьогоднішній день повинні проводити з тих норм, які були. Тобто ці всі додаткові нарахування, які відбулися, вони на сьогоднішній день є недійсні. Кабмін також рекомендував «Нафтогазу» забезпечити українців лічильниками. Кошти на лічильники – це будуть кошти, які будуть фінансуватися з НАК «Нафтогазу України» і які будуть враховані в їх фінансові показники. Сума десь приблизно, яка обговорюється, це в середньому, я не можу сказати точно, бо це 3,3 мільйона.
споживачів. Це десь порядка 2,5 мільярда гривень. Ось що про таку рекомендацію кажуть у «Нафтогазі». Процес буде залежати з одного боку, як від виділення коштів через фінансовий план «Нафтогазу», а це може рішення прийняти наш акціонер, так і як швидко будуть зміни в кодексі, які дозволять споживачам масово це робити. Торік у листопаді Верховний суд України постановив збільшити норму споживання газу втричі до 9,8 кубометра на людину. І в грудневих платіжках за газ були приблизно втричі вищі суми, ніж у листопадових. Роксолана Бочай, Олександра Єльченко, Владислав Тягун та Олександр Донцов. Чотирьох осіб, які 28 червня 2017 року побили жителя села Татаринці Лановецького району, учасника бойових дій Олександра Цюха, не ув'язнили. Сьогодні у Лановецькому районному суді відбулося завершальне слухання у справі про обвинувачення Михайла Гінди, Миколи Загаєвського, Віталія Замойського та Вадима Скакуна. Повідомила представник позивача Олександра Цюха Людмила Петровець. За її словами, обвинувачуваних визнали винними у правопорушенні за частиною 2 статті 296 Кримінального кодексу України «Хуліганство, вчинене групою осіб». Їх засудили до 3 років позбавлення волі, але відпустили згідно із законом України про амністію 2016 року. Згідно вироку до кримінальної відповідальності з обмеженням волі притягнуто їх всіх 4, але застосовано акт про амністію від 22 грудня 2016 року згідно статті 1 пункту В. Зокрема, по 3 Скакуну, Загаєвському і Замойському суд обрав міру покарання 3 роки обмеження волі із застосуванням вищесказаного акту про амністію. До Гінди було застосовано 2 статті, тобто стаття по хуліганству, частина 2, 296 і 128. Згідно 128 статтею Гінду покарано 2 роками обмеження волі і згідно частини 2, 296 4 роками обмеження волі і також застосовано той самий вищесказаний акт амністії 2016 року. Суд прийшов до переконання, що так як Гінда винний за 2 статтями, значить з нього стягнуто в більшій сумі, зокрема, моральні збитки з груповою в користь самого Олександра, який знаходився на лікуванні, в сумі 300 тисяч гривень моральних стягнень, в сумі погашення моральних збитків батькові це 50 тисяч гривень. Із інших Скакуна, Загаєвського і Замойського суд стягнув по 15 тисяч. Згідно із Кримінально-процесуальним кодексом, рішення суду можна оскаржити протягом 30 днів, повідомив представник обвинуваченого Вадима Скакуна Олег Цимбалюк. Його підзахисний від коментарів відмовився. 30 днів дається по Кримінально-процесуальному кодексу на його оскарження. Мій підзахисний ще свою позицію не висловив з цього приводу. З врахуванням цього, як воно описане, дане рішення, і з врахуванням цих обставин, звичайно, що не тільки мій підзахисний Скакун, а й решту осіб, які перебували на лаві підсудних, як обвинувачені, вони мають право на застосування до них закону України про амністію у 2016 році. Тому що, зокрема, умови підсуднього, і ми цьому представили всі документи належні суду, в нього є на отриманні малолітня дитина. І з врахуванням по категорії злочину, який це є злочин, відповідно, він підпадає під дію цього закону, зокрема, під дію статті 1 цього закону, там одного із пунктів. Нам вдалося зв'язатися із батьком позивача Олександра Цюха Василем Цюхом. За його словами, протягом 30 днів звертатимуться в апеляційний суд Тернопільської області. Йде на підкуп за гроші, все куплено, що буду казати, буду казати відкрито. Зупинки не буде на тому, на оскарження ми йдемо на апеляційний суд. Будемо подавати документи, тому, після апеляційного суду, надіємося, на краще.
Із трьома іншими адвокатами обвинувачуваних нам зв'язатися не вдалося. На попередньому засіданні, яке відбулося 30 жовтня 2018 року, обвинуваченим інкримінували правопорушення, передбачене частиною 2 статті 296 Кримінального кодексу України. Це хуліганство, вчинене групою осіб. За це передбачено 5 років ув'язнення. Засідання у справі відкрив суддя Лановецького районного суду Андрій Радосюк. Першим про те, що відбувалося біля автобусної зупинки села Якимівці у ніч з 27 на 28 червня 2017 року, розповів обвинувачений Михайло Гінда. Під'їжджаючи до автобусної зупинки села Татаринці, шкакун зупинив автомобіль. Вийшовши перший з автомобіля, шкакун почав запитувати, що сталося. І між потерпілим і скакуном вийшла словесна перепалка. В той момент, коли потерпілий підходив з передньої частини до нас, я просто мельком побачив, так як він підходив, мельком він як пішов з розвороту на землю, впав. Скакун, підбігши чи підійшовши, точно не можу сказати, якщо взяти, я стояв ззаді, з правої сторони від дороги, наніс удар, в область голови. Наступним пояснення у справі надавав Микола Загаєвський. Він розповів, що бійку спровокував Олександр Цюх. Ніхто до Цюха не чіпав, нічого ніякого. Цюх почав бігти на мене, що хотів мене вдарити. Я почав від нього відскакувати. Аж на другу, на протилежну сторону дороги. Він десь зашпортався, впав я, Цюх впав на мене. Шкакун почав кричати, що в нього граната. Я відповідно злякався і почав в нього відступати, задом втікати, то впав. Потім мене підняли, забрали від Цюха. Я побіг до машини. Чи наносили ви удари потерпілому, чи будь-якому іншому суді, учаснику? Обвинувачений Віталій Замойський підтвердив, що травму голови потерпілому наніс Вадим Скакун. Я побачив, як падає потерпівший. І в той момент був нанесений удар з ноги в голову, бо був специфічний звук. Ким наносив і чи без посередньо бачили той контакт, що той ударить. Да. До пояснень Вадима Скакуна справа так і не дійшла. Олександр Цюх через отриману травму і втрату пам'яті пригадати, хто завдав йому удару, не може. Нанесені травми і те, що немає кусок черепа, а стоїть пластина, дається в знаки. Я не пам'ятаю, практично не пам'ятаю цього вечора з усім. Мене роздроблена кістка черепа була в мозгах. Я дуже багато чого не пам'ятаю. Любов Гадомська, Андрій Прокопів, новини. Книжку «Історія воєнної круги УПА Лисоня» репрезентував кандидат історичних наук з Тернопільщини Сергій Волянюк. У своїй праці автор розповідає про діяльність підрозділів УПА проти німецького та радянського режимів і польського підпілля. Над роботою працював з 2009 року. В 43-44 роках, коли тут на території жили до 90-х років і навіть продовжували. Який забезпечив... Насамперед книжка стосується Тернопільської області. Справа в тому, що в УПА в Галичині творилося 8 таких воєнних округ, так, на рівні області. І однією з цих 8 воєнних округ на рівні області була і наша Тернопільщина. Їй присвоїли були назву Лисоня, так, цій воєнній окрузі. І відповідно Бережанщина, Чортківщина, Тернопільщина – це як основний ареал, скажімо так, зародження і поширення цієї дивізії воєнної округи, війшов саме цей матеріал. Зазначу, це 8-ма праця Сергія Волюнька на історичну тему. Більше про книжку, яку автор представив сьогодні, дивіться у Фейсбук на сторінці «UA Тернопіль». Посилання ви бачите на ваших екранах.
Це вся інформація на сьогодні. Переглянути випуски наших новин ви можете на нашому YouTube-каналі UA Тернопіль. Посилання ви бачите на ваших екранах. Наступний випуск новин дивіться вже завтра о 7:30. Найсвіжішу ранкову інформацію вам розповість моя колега Анастасія Чечко. А я прощаюся з вами і бажаю вам вдалого завершення вечора.